сьогодні з вами зібралися на нашу зустріч, яку проводимо щороку, так? Присвячену до Дня сім'ї, Міжнародного дня сім'ї, який ми будемо відмічати в Україні 15 травня. Сім'я в наш час, да? Така велика розкіш, яка повинна бути у кожної дитини, тому що без сім'ї немає життя, з неї починається все, і добро, і радість, і творчість, і майбутнє, яке потім виводить дітей у життя. Сім'я дуже важлива для кожної дитини. І саме ви, наші батьки-вихователі і прийомні батьки, ви даєте кожній дитині, яка цього потребує, родинний затишок, любов, даєте розвиток, даєте путівку в майбутнє, соціалізуєте дитину для того, щоб їй було легше надалі жити. І ми дуже гордимося вами. У нас 3 дитячі будинки сімейного типу і 8 прийомних сімей. Для нашого міста це має дуже велике значення, тому що наші діти, які потребують родинного тепла і затишку, не їдуть в інші міста, а залишаються в своєму рідному місті, там, де вони народилися, завдяки вам. І за це вам дуже велика пошана і наша велика вдячність. Шановні батьки, любі діти, дійсно, сім'я для кожного – це дуже важливо. Тому я хочу, користуючись нагодою, низький уклін вам за ту добру справу, що ви робите. Ці діти, ось я зараз, ну я їх багатьох знаю вже не перший рік, але вони щасливі із-за того, що є ви у них. Вам низький уклін і щира подяка від міського голови. Він мав теж приїхати привітати, але там люди приїхали. Від голови Черкаської військової адміністрації Валерії Бандурко. Дійсно, сім'я має бути у кожного. І от завдяки кожному з вас, у цих дітей з'явилася надія на майбутнє. Не дивлячись на те, що сьогодні в нашій державі біда і війна, але навіть це ви допомагаєте подолати цим дітям. Ми готові підтримувати, допомагати, чим ми зможемо, але я хочу побажати кожному з нас і всім нам, перш за все, перемоги. Напевно, це єдине бажання, з яким кожен лягає зараз спати і прокидається. Я хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щоб у вас горіли очі, щоб у вас не було смутку і щоб радість була у цих дітей. Тому що дійсно завдяки ним, цим дітям, ми будемо розбудовувати нашу державу від отої навали, що наробили біди, і оці діти будуть її розбудовувати. Тому вам спасибі велике. Користуючись нагодою, сьогодні ви бачите тут такі невеличкі пакунки, ви вдома там кожен подивитеся, але ми вирішили, що в такий тяжкий час підтримати продуктовими наборами ваші родини, вони будуть не зайві, там якісь гостинці такі будуть, ну подивитися, я думаю, що вони вам сподобаються, і від освітян міста навіть зробили ось ці тушонки, які ви теж попробуєте, які ми передаємо на передову нашим солдатам, щоб вони теж із тими етикетками такими подивитися, то там з любов'ю зроблено нашими вихователями. Ну і щиро хочу подякувати дітям, які дійсно взяли участь в конкурсі. Повірте мені, ось з трепетом і сльозами на очах я переглядала ці малюнки, коли ми готувалися до сьогоднішнього конкурсу. Молодці, спасибі вам. Діти, ви талановиті, ви класні, креативні, ви робите, ви знаєте, завдяки малюнку можна подивитися, що на душі, це психологи це точно знають. Якими кольорами дитина малює, що вона робить, що вона передає, то ось там тепло, там душа, і ця душа і тепло завдяки дорослим, які підтримують сьогодні цих дітей. Низький уклін і щира вам подяка.
І всіх благ я хочу цим подякувати. Подяка міського голови, батькам вихователям, дитячому будинку сімейного типу, Грязновій Оксані Анатоліївні та Грязнову Олегу Миколайовичу. Цю родину вам спасибі, щира подяка. Тримайтеся, хороші, да, хороші діти. Зімінковій Марії Іванівні, да, та Зімінковій Віктору Олександру. Я вам теж щиро дякую. Спасибі вам. Дай Бог здоров'я, всього-всього-всього. Подяка приємним батькам Островерхі Олені Володимирівні та Островерху Миколі Олександровичу. Спасибі вам. Подяка приємним батькам Коваленко Жанні Миколаївні та Коваленко Володимиру Михайловичу. Спасибі. В талановитих сім'ях, у талановитих батьків ростуть талановиті діти. Тому, дорогі наші діти, за те, що ви так красиво, так креативно, серйозно водночас малювали ці малюнки душею, ми теж приготували вам невеличкі подарунки. Подарунки заохочення, щоб ви наступний рік теж зробили ще кращі роботи. Олександр, тримай. Тримай. Тримай, і тобі теж. Тримай, тримай. Тримай сумку. Така позитивна, посміхається. Тримай, сорочка. Не дивлячись ні на що, життя продовжується. І слава Богу, що у нас в нашому місті світить сонце, і ми з вами живемо під мирним небом. Тому зростайте, будь ласка, приносьте радість своїм батькам, тому що вони вкладають в вас душу. І приходьте до нас. Дійсно, перемога буде, ЗСУ молодці, і всі ми підтримуємо разом. Ну, а знаєте, як з точки зору фізики ще думка матеріалізується, тому треба думати про позитивне. Вам позитиву, успіхів, низький Україні ще раз. Спасибі вам за те, що ви є.